з вами Марина Карпенко і команда АТВ. Настав час підбити підсумки тижня. Що обговорювали і з чим боролися, на що сподівалися, покаже об'єктив. Новий робочий тиждень у Сумах на черговій апаратній нараді при міському голові розпочали з головного питання. Чи отримують користувачі послуг котельні північного промвузла гарячу воду з 1 серпня? Також Олександр Лисенко підтримав ініціативу створити Раду ОСББ при міському голові. Про ці та інші теми у сюжеті Ірини Коплик. Створити при міському голові Раду ОСББ. Із такою ініціативою до Олександра Лисенка звернулися представники ОСББ міста. Очільник Сум таку ідею підтримує. Для чого ми це робимо? Для того, щоб ініціативи, які є в них, ми вкладали в чіткі програми. Щоб ми не розробляли по 2 роки програми 70 на 30 і інші, там 60 на 40 співфінансування в інших програмах, а щоб чітко робили те, що вони хочуть, що вони ініціюють. Тому що я вважаю, що це найактивніші мешканці нашого міста, які створили ОСББ не на папері, а працюючи. Міський голова дає доручення підготувати відповідні документи. Тому фіксуйте, будь ласка, і ми створюємо цю раду і починаємо плідно з нею працювати. Наступне питання щодо постійних звернень містян встановити у Сумах дитячі майданчики. Ми в позаминулому році була така ініціатива встановити на кожному окрузі, їх 42 у нас, надати можливість депутатам визначитися з місцем і по 2 дитячих майданчика, це 84, і ще 15 ми ставили вже за пропозицією управління капітального будівництва і розпорядників коштів. І ще однією проблемою називають стан спортивних майданчиків. Наприклад, стадіон «Єдність» – це побудований на Люблінській, колишній Якіра. На вулиці Люблінській побудований стадіон. І там зараз по партиципаторному виграні також інші проекти. Там і боксерський ринг, там зараз, ну так уже, там уже широка така, велика інфраструктура спортивна. І там є в неналежному стані, я так розумію, не поле, а сама огорожа одного із футбольних майданчиків. Проблемним називають спортивне поле 27-ї школи. Очільник міста дає доручення керівникам управління освіти та капітального будівництва перевірити стан спортивних майданчиків у місті. Чи відновиться у Сумах гаряче водопостачання після місяця регламентних робіт? 23 липня виконком Сумської міськради встановив нові тарифи на опалення і гарячу воду. Такою була умова котельні північного промвузла. Проте, незважаючи на коригування тарифів, подача гарячої води 1 серпня все ще під питанням. А зараз ведуться переговори про включення гарячої води для третини сумчан. По вопросу возобновлення гарячої води, вкладі КСПУ, вкладі обслуження КСПУ, ведуться переговори соответствующее руководство и объединение. У міського голови своя умова. До початку опалення сезону ви ще раз повинні передивитися тариф, але по гарячій воді ми переглянули все. Гарячу воду у вас перевірили НКРЕ. І ми чекаємо з 1 серпня початок подачі гарячої води. Я думаю, вам вдасться домовитися. Ну, в принципі, я хотів би, щоб це було без втручання міського голови. Але, друзі, я вам хочу так сказати, що останню нараду, яку ми провели, вона, мабуть, найпродуктивніша нарада по всіх пропозиціях, які були надані нами, враховані вами і передані теплоенерго. У зоні обслуговування Суми теплоенерго гаряча вода буде з 1 серпня, запевняють тепловики. Міський голова, в свою чергу, звертається до теплових організацій Сум із вимогою слідкувати за ремонтом теплових мереж, зокрема у підвалах багатоповерхівок. Ви повинні не жаліти ЖЕКи. І надавати всю інформацію, що відбувається зараз з комунікаціями в підвальних приміщеннях кожного обслуговуючого підприємства. Ваші спеціалісти по кожному будинку ходять, перевіряють. Давайте нам інформацію, в департамент її подавайте і не жалійте нікого з обслуговуючих підприємств, тому що вони сподіваються, та пройде. У місті триває ремонт доріг. На прошлой неделе, в субботу, закончили полностью ремонт асфальтного покрытия проезжей части. Еще раз это говорю, почему? Потому что тротуары мы не делаем.
по улице Горького. Сделал нижний слой в районе Макдональдса, положили на прошлой неделе нижний слой по Нижньосироватской. Крім цього, ведуться роботи по Білопільському шосе та вулиці Супрона. У планах на наступний тиждень – прокладання верхнього шару асфальтного покриття поблизу Макдональдса та вулиці Нижньосироватській, а також встановлення ливневих каналізацій. Ірина Коплик, Олександр Яловець, АТВ. Підготовка до нового навчального року, літня дитяча оздоровча кампанія і результати перевірки дитячих таборів. Ці теми в перший день робочого тижня обговорили на апаратній нараді обласні посадовці. Один місяць до початку нового навчального року. Про готовність та фінансування освітніх закладів Сумщини в рамках реалізації проєкту «Нова українська школа» звітує керівництво профільного департаменту. На сьогоднішній день із тих коштів, які виділені за рахунок державної субвенції місцевих бюджетів, використано 1 242 000 коштів, що становить 73,4% від загальної суми коштів. Це мова йде про придбання навчального обладнання, дидактичних матеріалів, про придбання меблів. Ірина Купрейчик дає розпорядження керівникам районних державних адміністрацій, органам місцевого самоврядування оптимізувати роботу. До 1 вересня завершити ремонтні роботи і забезпечити комфортні умови для дітей, аби новий навчальний рік розпочався успішно. Наголошує на персональній відповідальності. Це питання у вас повинно бути на контролі, і 1 вересня, я хочу ще раз повторити, діти повинні піти в школу і все бути повинно зроблено. Прохід літньої оздоровчої кампанії звітує директор департаменту соціального захисту. Нині в області функціонує 19 позаміських дитячих закладів, один дитячий заклад санаторного типу та два наметових містечка. З початку літньої кампанії в них вже відпочили та оздоровилися понад 7 тисяч дітей. А 20 дітей військовослужбовців Сумського прикордонного загону вже відпочивали на узбережжі Чорного моря у дитячому закладі санаторного типу «Таврія». Відповідно до проведеної закупівлі соціальних послуг з організації змістовного відпочинку та дозвілля дітей пільгових категорій у період з 28 червня по 1 липня 60 дітей відпочивали у дитячому закладі оздоровлення та відпочинку наметового типу «Табір Міру», розташована в селі Міропілля Краснопільського району. На сьогодні триває підбір дітей на 4-денний відпочинок з періоду 7 по 10 серпня 2019 року. Загалом я хочу сказати, що ситуація по оздоровленню нами керована та контрольована, і ми проводимо постійний моніторинг і постійні виїзди, і перебуваємо в цих лагерях. Крім того, на базі шкіл Сумщини з початку літа працюють мовні табори. В червні у нас в області була організована робота 262 мовних таборів і мовних загонів, в яких ми мали змогу підвищити рівень володіння іноземною мовою 10 336 дітей. Це те, що вище запланована норматива, складає 115%. До роботи в цих мовних таборах, крім наших фахівців, мається на увазі фахівці, вчителі іноземної мови, були залучені волонтери з країн Данії, Німеччини, Болгарії, Великобританії, США і наші вчителі іноземної мови. Далі про результати перевірки у закладах літнього дитячого оздоровлення та відпочинку на Сумщині звітує начальник Держпродспоживслужби. Під час перевірки табору «Орлятка» з ПАД «Сумбуд» 02.07.2019 року були виявлені добові проби сніданку, що не відповідали ні погодженому перспективному меню, ні записам в журналі бракажу готової продукції. Діти до дитячого табору були прийняті без відповідних довідок про стан здоров'я та епідемічне оточення. Приміщення та обладнання медпункту знаходились в незадовільному санітарному стані. Ізолятор медичного пункту використовувався не за призначенням, а для проживання медпрацівників та вихователів. За результатами перевірки був складений припис. До директора застосовано адмінсанкція у вигляді штрафу. Численні недоліки та порушення в оздоровчих закладах виявили фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій. Залишаються деякі заклади, які на сьогоднішній день не підписані нашою службою. От вони чомусь ігнорують це питання. От це такі, я хотів би відмітити, як дитячий заклад оздоровлення та відпочинку «Зірка» Конотопського району, «Десна» Серединобудського району, «Вогни» Крамни, ну і «Чайка», ну вона в цьому році не приймає участь в оздоровленні, але також хотілося б відмітити, як вони
намагалися розпочати, але ми не розпочали, слава Богу. І на сьогоднішній момент у нас немає ніякої інформації, що вони будуть усувати ці недоліки чи не будуть. Тимчасово виконуючи обов'язки голови Сумської облдержадміністрації акцентує – життя і здоров'я дітей має бути в пріоритеті закладів оздоровлення та відпочинку. Тому всі порушення, озвучені під час апаратної наради, мають бути усунуті негайно. Ми повинні всі разом зробити все можливе, щоб забезпечити дітям безпеку та санітарні норми відпочинку. Марина Карпенко, Євген Сердюк, АТВ. Зменшити розмір премій собі та всім працівникам міськради запропонував на сесію Сумської міської ради міський голова Олександр Лисенко. Чи ухвалили це рішення депутати? А також про те, чому Олександр Лисенко вчергове зняв з порядку денного питання погодження змін до інвестпрограми «Суми теплоенерго» у матеріалі Тоні Борзеленко. Міські обранці не поспішають до зали, тож сесійне засідання вже традиційно розпочинається із запізненням на 45 хвилин. Міський голова Олександр Лисенко пропонує зняти з порядку денного питання щодо погодження змін до інвестиційної програми «Суми теплоенерго» на 2019 рік. Пояснює це невідповідністю діючої інвестпрограми схемі теплопостачання міста, розробку якої, як запевнив міський голова, саме завершують. Фахівці, які працюють, вони надають інформацію про те, що у нас технічно є інші можливості до тієї перемички, яку ми з вами вже не декілька разів обговорювали. І, до речі, це дуже економічно вигідна пропозиція уже для міського бюджету, для того, щоб це не пішло в підвищення тарифу саме тим, хто знаходиться в зоні теплопостачання «Суми теплоенерго». Я думаю, також ми це допрацюємо. Нагадаємо, питання змін до інвестпрограми знімали на доопрацювання вже двічі. Далі до міського голови звертаються мешканці 12-го мікрорайону. За адресою Інтер-59 було зупинено всі ліфти. Дома 2003 року ввода в експлуатацію, а ліфти було встановлено 92-го та 93-го. Вони відпрацювали лише 15 років, а з нас зараз вимагають капітальний ремонт, який треба проводити кожні 25 років за власний кошт. Допоможіть нам вирішити це питання та просимо поставити це питання на контроль. По ліфтам ви зараз можете зразу до Олександра Івановича зробити, з'ясуйте, будь ласка, яка там. Да, будь ласка, зараз з'ясовуйте зразу, Олександр Іванович. Крім цього, сумчани скаржаться на відсутність ливнівок у дворах та неякісні дороги. Я зараз особистим своїм дорученням даю питання включити також графік ремонту доріг на тій території, які були зараз у вас на плакатах. Далі депутатський запит від Ігоря Перепеки щодо розробки міської програми попередження розвитку серцево-судинних захворювань. Це 70% від всіх смертей. Тому я хочу, щоб Сумська міська рада, виконавчий комітет створив програму щодо таких заходів. Запит підтримано. Наступний щодо програми розвитку приватного житлового сектору. От ми зараз про ліфти розказуємо, ми розказуємо про двори, а приватний сектор, комунікацій зовсім немає, каналізації немає. У нас у більшості, там 99% приватного сектору нема каналізації. І у нас нема навіть програми. 24 голоси за, рішення прийнято. Далі розглядають питання щодо внесення змін до програми допорогових закупівель через систему «Прозоро» для комунальних закладів та підрозділів Сумської міської ради. За словами представників Сумської платформи реформ, усі тендери, що за останні два роки проводилися, зокрема управлінням капітального будівництва та департаментом інфраструктури міськради, були неконкурентними. Лише ці два найбільших розпорядники розподілили абсолютно непрозорим шляхом за ці 2,5 роки 500 мільйонів гривень на допорогах закупівель коштів платників податків. Місто втратило можливість зекономити приблизно 50 мільйонів гривень. Тож активісти пропонують не рекомендувати управлінням міської ради розпорядникам коштів використовувати систему закупівель «Прозоро», оскільки наполягають, фактично вона не заощаджує бюджетні кошти. Якщо я не помиляюсь, ви майже на кожній нараді говорите, що влада обласна в Сумській області нібито вивела 74 мільйони. Та не нібито, а вивела. Що ти, брехун, сидиш тут? Ну я ж не можу. Нібито. Я ж... Ти диви, який захисник обласної влади знайшовся мені тут. А ви в себе ти що, погоджуєш, що 74 мільйони вивели з міста чи що?
Я не заперечую. Ні, ти підожди, ти що погоджуєш, що 74 вивели з міста, і ти зараз кажеш, що це правильно? Я не заперечую. Секундочку, ти що, кажеш, що цього немає? 50 мільйонів можна було зекономити, а ви на це не звернули увагу. Друзі, на жаль, структурні підрозділи Сумської міської ради не використовують це рішення, будь-яке власне рішення, для того, щоб підвищувати конкурентну спроможність. Ми за прозорість, за реальну прозорість, тому наша фракція буде підтримувати це рішення. Не вистачило голосів і для підтримки ініціативи сумчан розмістити на зупинках громадського транспорту графіки руху маршруток. Друзі, я даю тоді доручення опрацювати дане питання згідно цього проєкту рішення, не прийнято, як моє доручення. Розглянути це питання обіцяють на засіданні виконкому. Що графік в тренді, що він буде дотримуватися? Будь ласка, дякую. І сподіваємося, що виконком буде. Графік в тренді. Останнім обговорюють питання щодо преміювання міського голови. Проте премію Олександр Лисенко пропонує знизити. Замість 90% від посадового окладу встановити 50%. Всім працівникам Сумської міської ради зменшені премії. Гранична премія може бути 50% для керівного складу і 60% для всіх інших. Все. Але й це рішення прийняти не змогли. Не вистачило кворуму. Засідання сесії міський голова закриває, оскільки у залі немає необхідної кількості депутатів. Друге пленарне засідання відбудеться у вівторок, 6 серпня. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк, АТВ. На цьому тижні сумчани вшанували пам'ять видатного земляка, відомого військового льотчика, винищувача та льотчика, випробувача, уродженця села Річки Білопільського району. Степан Супрун – перший двічі герой Радянського Союзу, який у повітряних боях Другої світової війни збив 40 ворожих літаків. Ірина Коплик продовжить. Зустріч біля пам'ятника двічі героя Радянського Союзу Степана Супруна для багатьох сумчан стала традиційною. Відбувається вона щорічно 2 серпня, у день народження видатного льотчика. Сумщин дуже багато. Вона найбільше дала героїв во время Отечественной войны. Ми прийшли відложити сьогодні цвіти герою Сумщини Степану Павловичу Супруну, который отличился в боях, в борьбе с немецкими фашистскими захватчиками. Героические страницы истории говорят о том, что защищая нашу отчизну, многие не жалели, многие воины, офицеры, офицерский состав, летчики-истребители не жалели своей жизни для того, чтобы защитить нашу страну. Эти люди навсегда вошли в людскую память. Серед тих, хто прийшов вшанувати пам'ять Степана Супруна – ветерани та колишні військові. Володимир Миколайович присвятив 28 років свого життя вертолітній авіації. Закінчив Сизранське вище льотне училище, єдине на той час у Радянському Союзі. Пізніше готував сумських юнаків до служби в десантних військах. Супрун – гордість України, гордість авіації з того періоду, з 30-х років. З 30-х років, розумієте, ми завжди приклонялись тим людям, первооткривателям нашої совєтської авіації. Степан Павлович Супрун закінчив військову авіаційну школу пілотів. Близько 8 років був льотчиком-випробувачем і близьким другом ще одного видатного льотчика Валерія Чкалова. У 1939 році Супрун бере участь у національно-визвольній війні китайського народу. На його рахунку 6 збитих літаків. За вміле виконання складних і відповідальних завдань, сміливість і відвагу, виявлені в боях з японцями-мілітаристами, Супруну присвоєно звання Героя Радянського Союзу. Розпочав війну Степан Супрун командиром 401-го винищувального авіаполку особливого призначення на Західному фронті. Цей людина безвідповідно храбрий, преданий родині, захисник. Це человек, который был примером для всех летчиков. Поэтому мы его и любим, и уважаем. Мы все чуємо навколо, як хтось готовий за народ, як то кажуть, рубашку на себе рвати, але як доходить до діла, то всі чомусь крикуни ховаються по кущам. Він не просто казав, що він там буде боротися за свою батьківщину, тоді радянську батьківщину, але він все зробив для того, щоб її захистити. Загинув підполковник Степан Супрун 4 липня 1941 року у повітряному протистоянні із 6 гітлерівськими винищувачами. За особисту відвагу в боях із фашистськими асами 22 липня 1941 отримав другу зірку Героя Радянського Союзу – посмертно.
Сьогодні сумчани покладають квіти до пам'ятника герою з гордістю і повагою, що саме уродженець нашої області став першим, хто отримав звання двічі Героя Радянського Союзу у Другій світовій війні. Погруддя героя встановлене у Сумах у 1947 році. Його ім'я носить одна із вулиць обласного центру. Ірина Коплик, Руслан Павлов, АТВ. Ніхто, крім нас. В день 2 серпня традиційно звучить це непохитне гасло десантників. Аеромобільні війська, що називають небесними соколами. У день небесного покровителя воїнів пророка Іллі сумські десантники зібрались біля меморіалу воїнам-афганцям. Зустріти друзів, згадати загиблих побратимів. Ми відзначаємо день високомобільних десантних військ. У 2017 році в Україні офіційно свято перенесли на 21 листопада. І берети українських десантників тепер крапові. Однак традиції непорушні. Десантники всіх часів незмінно збираються біля монументу воїнам-інтернаціоналістам на День ВДВ саме 2 серпня. Перші міцні обійми і фото біля монументу легендарному Василю Маргелову, засновнику повітряно-десантних військ. Нам очень важен этот праздник. У нас больше тысячи человек. Дружба наша, конечно, очень крепкая. Каждый год мы собираемся и 15 февраля на день вывода войск, и 2 августа. Мы всегда детей воспитывали в традициях воинов-десантников. И всегда мы по школам ходили и на 15 февраля. Всегда ходили и выховывали детей в патриотичном выховании. Всегда в строю. Слава ВДВ! Це тепер військові історики називають афганську війну 1979-89 років збройним конфліктом, в якому СРСР на прохання афганського уряду ввів війська до Афганістану у грудні 79-го. Планувалося, що радянські військові гарнізони лише охоронятимуть важливі об'єкти. Війна ж, що тривала 10 років, виявилася реальною і жорстокою, розповідає сумчанин Олександр Марченко. Я вже прихожу сюди, якщо посчитати, мабуть, 38 років. Я начинал Афганистан, я входил туда, это был 79-й год. Я сам не десантник, 100% говорю, но я уважаю десантные войска. Ну, и люблю своих афганцев, и дорожу ими. На фоне вот этих всех событий, которые сейчас происходят в нашей стране, в Украине, да, всегда что-то анализируешь, то, когда было немножко, ну, не то, что немножко, а 39 лет назад. Так пришло, что нам, 18-летним, пришлось на самом деле воевать. Дорожили честью, дорожили дружбой, дорожили присягой. Ценность была, конечно, одна – это жизнь. Ніхто, крім нас, коротке і непохитне гасло десантників, які завжди тримають слово військової присяги і стоять і в житті, і в бою до останнього. 103-я військово-воздушна десантна дивізія – це не пусті слова для вас. 76-та Псковська, 350-й полк, 345-й, 56-та ДШБ. Ми всі пам'ятаємо ваші подвиги в Кандагарі, в Баграмі, в Шинданді, в Кундузі, в Гераті. Бам'ян, не пусті слова, це для вас. Багато хто загинув там для нас, тих людей, які пройшли АТО, ті, які зараз захищають нашу країну. Також не пусті слова 79-ка, 80-ка, легендарна 95-та, 81-ша, окремі розвідбати. Не пусті слова Донецький аеропорт, Луганський аеропорт, Ізварина, Маріуполь, Волноваха. Металіст Попасна. І хочу побажати міцного здоров'я насамперед, щоб ви і ваші сім'ї тільки жили під мирним небом. Слава ВДВ! Статус десантник – це назавжди. Це особлива каста воїнів. Служу народу України, Афганському братству! Вшанування мужності воїнів – велика честь для представників влади. Міський голова Олександр Лисенко, вітаючи сумчан ветеранів афганської війни, зізнається, колись і він мріяв служити в легендарних лавах блакитних беретів. Це ті війська, які вирішують завдання, які ніхто не може вирішити. Це сила наша, це еліта наша. І я дякую всім, хто служив в цих військах, хто зараз служить. І дякуємо за те, що вони зараз захищають нашу країну на сході нашої держави. Їх лозунг «Ніхто крім нас» вони приміняють не тільки під час бойових дій, але й також і під час трудового фронту. І дійсно нам це також сьогодні потрібно, як міській владі, яка сьогодні покладається на тих людей, хто готовий прийти першим на допомогу. Чесно,
відважно виконувати свій обов'язок, ну так, як є в нашій українській військовій присязі, яку я також приймав служити народу України. Досвідченим воїнам-афганцям показують бойове мистецтво сумські кадети. Через горнило радянсько-афганської війни пройшло більше 160 тисяч українців. З них 2378 загинули. Із 72 військових, удостоєних за афганську війну звання Героя Радянського Союзу, 11 українців. Нікому в житті не можна нав'язати ні свою мисль о тому, що живі, як я, ділай, як я. У кожного народу є своя гордість, у кожного народу є своя культура, у кожного народу є свій менталітет, і будуть вони захищати по-любому свою, іменно свою родину. Родина, мабуть, превыше всього. На честь Дня повітряно-десантних військ пам'ять загиблих в афганській війні уродженців Сумщини вшанували покладанням квітів. Мені опять приснився сон, що не снився много лет. Вернулся батальон, только друга больше нет. Тетяна Полозова, Костянтин Гусєв, АТВ. Сумчан запрошують на вернісаж. Першу спільну виставку на цьому тижні представили у Сумах троє харків'ян – членів спілки фотохудожників Сумщини. Митці презентували 50 світлин на різні тематики в Сумській обласній універсальній науковій бібліотеці. Вернісаж у Сумській обласній бібліотеці – перша спільна виставка харківських фотографів Лілії Цапко, Олени Довженко та Сергія Степаненка, нещодавно прийнятих до спілки фотохудожників Сумщини, в якій тепер налічується 27 фотомайстрів. У нас в уставі нашої організації розрішається приймати членів з будь-яких городів України, населених пунктів України. І в Харкові не зовсім адекватно підійшли до цим авторам і відказали в прийомі. І по просьбі нашої головної київської організації управління, ми розглянув на нашому зібранні роботи цих авторів, побесідав, вирішили прийняти. Олена Довженко за освітою економіст-менеджер. У 2015 році закінчила курс у фотошколі харківського художника Володимира Оглобліна. Олена захоплюється жанром тревел-фотографії. Сумчанам презентує свої світлини з Грузії. Каждый из нас трех авторов решил представить свой тематический блок, для того, чтобы не было какого-то калейдоскопа и зрители не растерялись. То есть я решила представить то, что мне очень близко, то, что мне сейчас очень нравится. Это Грузию, горную часть ее, Сванетию, Тушетию. Этому я посвящаю свое путешествие уже в течение 4 лет. Приезжаю туда снимать зимой, летом, осенью, весной. Лідія Цапко фотографією цікавиться з дитинства. Говорить, по-справжньому захопилася цим мистецтвом з появою цифрових фотокамер. Улюбленими напрямками називає пейзаж, стрітфото і портрет. Сьогодні на вернісажі представляє 17 чорно-білих портретів сільських мешканців. Фотохудожниця зуміла майстерно спіймати миттєвості емоцій своїх героїв. Запевняє, жодна зі світлин не є постановочною. Люди очень интересные, с которыми я работала. Они настолько естественны, добродушны. Вот все фотографии, у меня нет печальных фотографий, потому что вот с таким добродушием они меня просто очаровывали своей вот этой непосредственностью, добротой, какой-то внутренней красотой. Оцінити творчість своїх учнів приїхав і сам викладач Харківської школи фотографії Володимир Оглоблін. Я бачу, як вони прогресують останні 2-3 роки, це помітно, і вже з'явилися персональні виставки, з'явилися нагороди якісь. Ну, це на моїх очах, я можу подякувати Богові, що вони піднімаються і піднімаються. Це не кожному дається, але ось ці троє дуже прогресують. Серед шанувальників фотомистецтва – сумчани різного віку. Говорять, роботи, представлені на виставці, створюють особливий емоційний настрій. Високо оцінюють світлини і фахівці. Три автора представляют свои работы, и, конечно, так удивительно они отличаются один от другого. Настолько все разные, и особенно мое внимание привлекает вот выставка, галерея, именно портретная галерея фотохудожников, черно-белая фотография. Удивительные типажи, как фотохудожник сумел передать не просто лицо, не просто внешнюю схожесть, а он раскрыл суть.
Експозиція робіт фотохудожників працюватиме в обласній науковій бібліотеці до початку вересня. Ірина Коплик, Олександр Яловець, АТВ. Такими подіями відзначився цей тиждень. Яким буде наступний, дізнавайтесь щодня від наших репортерів. Я бажаю вам гарних вихідних та залишайтесь за ТВ.